Автомобіль «Запорожець» в цьому році святкує 60-річчя. З цього приводу на його батьківщині відбувся автопробіг запорожців різних років виробництва. В ньому взяли участь 13 автівок із Запоріжжя, Нікополя та Дніпра. Автівки стартували від музею «Фаетон», проїхалися проспектом Соборним, зробили зупинку біля туристично-інформаційного центру, аби зробити невеличку фотосесію, потім попрямували на вулицю Гагаріна, а наступну зупинку зробили біля каскаду фонтанів «Райдуга». Володар «Чорного Запорожця» 1965 року випуску Едуард Колісник розповідає, вперше за 10 років вирішив проїхатися на своєму авто. До цього воно стояло в гаражі. Тут я знав, що буде. Я дізнався, що буде автопробіг, тому вирішив його швиденько за 5 днів підфарбувати. Я авто своє називаю «Хіпо». Гіпопотам, тому що я в ньому бачу бегемота маленького. Автомобіль мій – це мій проєкт. Він готується на продаж, я його зараз дороблюю. Створюю салон і колір. У моєї автівки був мотор ззаду, а тепер немає. Це авто, поміж інших, відрізняється своїм незвичним кольором. Його власниця – місцева жителька Ольга. Каже, «Запорожець» їй подарували 23 роки тому. За цей час машина періодично видозмінювалась. Наразі перефарбована в рожевий колір і має неавтентичні спортивні сидіння. Машина хороша, я її люблю. Модель 67-го року випуску, 965-та. Рожевий колір красивий. А чому якийсь інший колір? Діти захотіли, ми сиділи, міркували про це. Це просто гарний колір. Експортним варіантом автомобіля похизувався містянин Владислав Романовський. Його авто має двигун об'ємом 800 кубічних сантиметрів та потужністю 27 кінських сил. Даний автомобіль модифікації Ялта. Автомобіль модифікації Ялта. Досталося мені авто від першого власника. З 2000 року ми їздимо на цьому авто родиною. В цій автівці перероблено майже все максимально до заводського стану. Двигун заводський. Після невеличкої зупинки на каскаді фонтанів «Райдуга» автовласники поїхали назад до музею техніки, аби відсвяткувати автопробіг тортом у формі запорожця. Всіх з праздником, господа! Виробництво автомобіля ЗАЗ-965 на Запорізькому автомобільному заводі «Комунар» розпочалося у 1960 році. У народі цю модель прозвали «Горбатим» за форму кузова. За словами співробітника музею ретротехніки «Фаетон» Семена Мушера, автомобіль «Запорожець» бере своє коріння не в Україні. Історія це дуже непроста і вона пов'язана з розвитком радянського автопрому, але ж спочатку цей автомобіль з'явився не в Україні і не в Запоріжжі. Це була розробка московського заводу малолітражних авто, але так як завод вже був не в змозі розпочати серійне виробництво ще одної моделі, було прийнято рішення на самому високому рівні, що наш запорізький завод «Комунар», який на той момент виробляв сільхозтехніку, перепрофілювати, і він став автомобільним заводом. Запорожець проєктувався як бюджетне авто. Перед виробниками поставили завдання, аби машина була недорогою. Найдорожча версія запорожця коштувала на той час 1200 рублів, зазначає Семен Мушер. Останній запорожець побачив світ у 1994 році. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.